Увага, шановні працівники заводів! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Термінова евакуація у школі гуманітарної праці. На щастя, навчальна. Так розпочинається позапланова перевірка пожежної безпеки. Учні без паніки організовано покидають будівлю та збираються на шкільному подвір'ї. У школі з утра 220 чоловік, евакуїровано 220 чоловік. За легендою, на третьому поверсі навчального закладу сталося загорання. Вогнеборці, які прибули за місцем виклику, встановили умовний осередок пожежі. Свої дії відпрацьовують швидко та скоординовано. За допомогою автодрабини добираються до місця пожежі, а із задимленого приміщення виносять потерпілого. За кілька хвилин умовне займання ліквідовано. Пожежа – це дуже велике лихо. І ми робимо все для того, щоб зберігати життя дітей і працівників. Ми в Суворовському районі, два заклади, які мають пожежну сигналізацію, це ми і комерційний коледж. Сьогодні під час тренування наші діти вклалися менш ніж в 3 хвилини. І що мені дуже приємно, і мені це вразило, що пожежна бригада приїхала менш ніж за 3 хвилини. Крім того, оскільки в школі є пост Державної служби охорони, також за 1,5 хвилини приїхала підрозділ Державної служби охорони. Позапланову перевірку у навчальному закладі провели рятувальники Суворовського району в рамках профілактичних заходів у сфері пожежної та техногенної безпеки. Інспекції розпочалися через трагедію в Одеському коледжі. В ході проведення перевірки проведено захід по евакуації і перевірено дії персоналу школи на випадок евакуації людей. Евакуація пройшла відмінно, в норматив вложились 3 хвилини 23 секунди. Також було відпрацьовано норматив гасіння умовної пожежі в приміщеннях школи. Підрозділи приїхали вчасно. По законодавству в термін у нас приїзд до місця пожежі до 10 хвилин. Також під час рейду інспектори ДСНС оглянули коридори, навчальні кімнати і службові приміщення. Особливу увагу звертали на наявність схем евакуації, необхідної кількості вогнегасників та системи пожежної сигналізації. Це димовий датчик, який в разі задимлення сигнал йде на пульт, і з пульта вже автоматично направляє пожежні автомобілі до таких об'єктів, які обладнані системами протипожежного захисту. Окрім внутрішніх протипожежних систем, рятувальники перевірили і зовнішні запобіжники. Зокрема, були оглянуті дахи, підвали та заїзди у внутрішні двори будівель. Результатами перевірки залишилися задоволені. Тут було зроблено просочку деревини 3 роки тому. Просочка робиться один раз на 5 років. Тобто ще 2 роки вона діє. Всі аварійні виходи були вільні, їх тут 3, хоча за законодавством вистачає 2 виходів. Також тут є евакуаційне освітлення, яке працює на випадок відключення основного живлення електромережі. Всі евакуаційні виходи відмічені світловими показчиками вихід, які горять постійно, і люди бачать, куди їм евакуюватися. Перевірки усіх закладів масового перебування людей триватимуть до 1 лютого. Наразі інспекторами ДСНС вже подано позов до суду на закриття 3 установ у Суворовському районі через виявлені грубі порушення правил пожежної безпеки. Яна Самко, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.